1 квітня в районі проведення операції об'єднаних сил було зафіксовано 13 випадків порушення режиму припинення вогню збройними формуваннями Російської Федерації. 5 квітня було зафіксовано 7 випадків порушення режиму припинення вогню збройними формуваннями Російської Федерації. З такими зведеннями від Міністерства оборони щоранку прокидається ціла країна. До порушення перемир'я на передовій українським воїнам за 7 років війни не звикати, каже командир 8-го окремого батальйону Української добровольчої армії «Аратта» імені Андрія Гергерта, захисник Марадонна. Нині він перебуває на маріупольському напрямку. Ми маємо усі абсолютно усвідомлювати. 7 років тому Росія почала проти нас війну. Вона її не припиняє ні на один день. Втім, інформація розвідки про те, що Росія готує масштабні провокації і може ввести бойовиків вглиб країни, змусила цивілізований світ розплющити очі ще ширше. У Сполучених Штатах Америки взагалі заявили, що військова присутність Російської Федерації біля кордонів України найвища з 2014 року. І її агресор наростив по цілому периметру наших кордонів, у тому числі й в Білорусі. Політик Юрій Михальчишин вважає, що до кінця квітня масштабних агресивних дій з боку Росії не буде. Це може бути чергова гра м'язами. Не виключено, що Російська Федерація, накопичивши значні ударні угруповання на кордонах України, виступить з начебто дипломатичними ініціативами врегулювання, які передбачатимуть серйозне її втручання в наш суверенітет, його обмеження. І починаючи від відновлення водопостачання до Криму, завершуючи порядком денним якоїсь федералізації, особливих статусів російської мови, зобов'язань України зберігати нейтралітет. Дуже важливо, щоб Україна демонструвала готовність дати рішучу відповідь агресії, наголошують експерти. Бо світу хоч і невигідна війна під боком, воювати за Україну ніхто не буде. Санкційний тиск і глибоке занепокоєння – це те, чим наразі сильні світу цього можуть підтримати Україну. Але ключ від завершення війни надалі на 90% лежить у Кремлі. І його стереже особисто Путін. Тому зрозуміло, що допоки Росія не буде бажати миру на сході нашої держави, а ми розуміємо, що такого миру вона не бажає, тому що війна на Донбасі є інструментом для того, щоб тиснути на Україну, шантажувати світ і Україну. Це є певний козир в руках Росії, і поки вона буде мати можливість цей козир використовувати, вона не буде хотіти йти на реальні поступки стосовно вирішення конфлікту на сході. Попри бажання України вирішити ситуацію політично-дипломатичним шляхом, говорити з росіянами стає щоразу важче, а домовитися і взагалі неможливо. Про це в ефірі проекту говорить Великий Львів, заявив голова української делегації у тристоронній контактній групі Леонід Кравчук. Вони хочуть або підпорядкувати собі Україну, або просто знищити її. Це загальна філософія російської політики Кремля. Тому я сказав, що українці всі, на мою думку, ну, принаймні більшість, як показує дослідження, будуть захищати свою землю. На тлі загострення подій на Сході президент Зеленський попросив прем'єр-міністра Канади посприяти Україні для отримання плану дій щодо членства в НАТО. Заява важлива і гучна, адже Північно-Атлантичний альянс – найпотужніша безпекова інституція світу. Бачити Україну в НАТО готові Сполучені Штати. Але є не одне «але». Сполучені Штати підтримують Україну в її прагненні стати членом НАТО, будуть підтримувати українські реформи, але Україна має ці реформи здійснити. І це саме головне питання. Не питання формального, так би мовити, ПДЧ, а бажання і політичної волі рухатися в цьому напрямку. Друге питання щодо включення в переговорний процес. На сьогоднішній момент, на жаль, ще не призначені ключові особи на ключові посади в адміністрації Джозефа. Тим часом канцлерка Німеччини Ангела Меркель під час телефонної розмови з Путіним напередодні зажадала від російської влади припинити нарощування військової потужності біля українських кордонів. І саме такі посили від союзників, вважають експерти, часто збавляють градус агресії ворога. Натомість Путін і далі бреше і в цій же телефонній розмові звинуватив Київ у провокаціях та цілеспрямованому загостренні ситуації. І ця заява – ще один інструмент путінської війни. Уже гібридний. Олег Галів, підсумки наживо, телеканал НТА. Прем'єра на телеканалі НТА. Підсумки наживо. Усе найголовніше за тиждень. Журналістські експерименти, гостра аналітика та особливий погляд зі Львова на події в Україні. Вмикай НТА щоп'ятниці о 19:00.